нами, як у позавчорному засіданні спеціальних представників спеціальної комісії з Києва, з представників різних державних органів і інститутів. Нам було сказано, що канал без назви, який сьогодні відійшов на територію Білорусі, був створений і профінансований за рахунок Камінь-Каширського лісгоззаводу. І було піднято дуже багато питань. Тому яка пропозиція? Звернутися до Верховної Ради щодо створення спеціальної комісії тимчасової, яка б зайнялася цим питанням. Тому що ми людям пообіцяли, ми піднімемо всі документи і зробимо ревізію всіх документів, на основі яких були прийняті рішення про делімітацію кордону в 1997 році. Якщо документи, які були надані українською і білоруською стороною, відповідають дійсності і все було зроблено законно, Верховна Рада і ми, депутати обласної ради, повинні про це доповісти людям і зняти питання з порядку денного, щоб заспокоїти людей. Якщо ж якісь документи були надані без належного підтвердження, ми про це теж скажемо людям і будемо звертатися в рамках закону до перегляду цих питань, і ми, якщо це дійсно буде доведено документами. Ціль цього звернення, щоб ми всі радикальні дії і абстрактні дії перевели в законне русло і подивилися по закону, на чиїй стороні правда. І в мене буде пропозиція, але я думаю, ми вийдемо вже в робочому порядку, створити спеціальну комісію в нас при обласній раді, тому що ситуація, куди я пропоную відійти фахівцям з різних фракцій, тому що ситуація заключається не тільки в тому, правильно був делімітований кордон і сьогодні йде демаркація чи неправильно, а питання заключається ще в тому, що в 2011-2012 році було надано дозвіл українською стороною, білоруській стороні на розробку і на будівництво водосховища на кордоні з Україною. Водосховище по площі біля 700 гектарів, глибиною до 14 метрів, наповнювати яке планується з озера Піна, яке належить і українській, і волинській стороні. Тому я пропоную створити комісію в рамках обласної ради для того, щоб заключити угоди і притягнути до роботи, запросити до роботи гідрологічні інститути, які зможуть нам дати фаховий висновок, чи це буде чимось загрожувати екосистемі і гідросистеми Волинської області після будівництва та завершення робіт Білорусі по будівництву цього водосховища. За 58 рішення прийнято.